І вперше в Миколаєві побувала відома українська письменниця Дара Корній. У народі її прославила, її прозвали друга Стефані Майєр. Письменниця зустрілась з шанувальниками сучасної української прози. Справжнє ім'я письменниці – Мирослава Замойська, родом зі Львівської області. Її перші твори були написані для власних дітей – це були казки. Далі спробувала себе у ролі журналіста, писала для дитячих та підліткових газет і журналів. Серйозну літературу розпочала писати у 2007 році, саме завдяки першому міфічному роману «Гонихмарник». І коли вийшов «Гонихмарник», я зрозуміла, що писати мені цікаво, мені це подобається, вигадувати історії, робити їх книгами. І отак вони починають жити. Життя дає натхнення, все береться з життя. От, напевно, потрібно бути уважним, вміти бачити знаки. Сьогодні у Дари Корній вже 11 книг. У них описане реальне життя, переплітається з дохристиянською міфологією, етнографією. Одна з книг «Зозулята зими» написана у співавторстві з письменницею Талою Владмировою. Вона про соціальні проблеми, покинутих дітей та сучасний світ великих грошей. Тема покинутих дітей, які начебто мають батьків, а разом з тим немає любові від тих батьків. Ці діти – заручники обставин, вони нікому не потрібні, ні державі, ні батькам. І от вони гинуть, ті діти, так? Через недбалість дорослих. Це така тема, про яку потрібно говорити. І в цій книжці ця тема піднімається. Потім піднімається тема багатих дітей, багатих батьків. В Національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулась зустріч зі студентами. Письменниця розповідала про свою діяльність, поділилась літературним досвідом, розповідала про роботу у творчій комісії конкурсу «Коронація слова». Як зазначає завідувач кафедри української мови і літератури Оксана Філатова, майбутнім філологам необхідно долучатись до сучасної української літератури. В її романах багато подорожей у просторі і часі. Є справедливість і кривда, є боротьба світла і темряви, є буття і небуття, і є глибока філософія. Романи Дари Корній дають нам можливість зрозуміти Всесвіт з усіх боків. В університеті творчості Дари Корній приділяють неабияку увагу. Я почала писати курсову роботу з приводу роману «Щоденник Мавки». Мене цікавить міфологія України. І Дара Корній, «Щабель» підносить міфопоетичні елементи, які використовувалися ще за часів наших предків і самі були інтерпретовані у драмі феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Дара Корній часто зустрічається з молоддю, допомагає письменникам, які лише починають, і часто подорожує Україною. Після зустрічей в Миколаєві письменниця поїде до Херсона. Юлія Анісімова, Вікторія Широкова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.